Система, яку ми будуємо, є сталішою за системою, яку збудували росіяни. Іншими словами, чи вона розпадеться, чи вона не розпадеться, але рано чи пізно ця система зазнає краху. Вона надто централізована. Вона надто зав'язана на перерозподіл ресурсів, а не на створення доданої вартості. Ми рухаємося в бік доданої вартості. По великому рахунку, ми є дуже подібними до того, з чим ми зараз воюємо. З тою різницею, що ми хочемо змінюватись, вона ні. І ми змінюємося. І звичайно, що світ, який орієнтується на додану вартість, є сильнішим за світ, який орієнтується на дерибан. Тобто Росія – це перерозподіл, це не створення нового, це, власне, перерозподіл. І при цьому практично ужимається постійно ресурсна база. Дивіться, якщо в світі будуть їздити електромобілі, раптом нафта стає не настільки важливою. Якщо ми говоримо про світ, який йде в енергозбереження, раптом газ стає не настільки важливим. Тобто ми говоримо про... Це, до речі, стосується України точно так само. Тому що ми практично говоримо про те, що ми зараз тішимося з того, наскільки в нас круте сільське господарство, в момент, коли в розвинених країнах салата вирощується на штучному ґрунті, штучними поливами, в тих вертикальних фермах. Тобто ми так само переоцінюємо важливість своїх ресурсів. І, власне, той факт, що ми можемо рухатися в модерність, в сучасний світ швидше від Росії, визначає нашу більшу відпірність, нашу більшу готовність до того, щоб захистити себе.